дивіться, там сьогоднішні програми, значить, натисне чи не натисне цю червону кнопку Володимир Путін. Ми докладно проговорили деякі речі з Дмитром Гудковим. Він не вірить в це. Він радше каже про те, що в якійсь перспективі, в найближчій, там взагалі переворот можливий. Але давайте більше повернемось до нашої теми і поговоримо про всі ризики, загрози і перспективи того, що може передувати натиску на цю червону кнопку. Ви зараз бачите ось такі ризики чи ні? Тому що, зважаючи на західні розвідки, там кажуть про те, що ознаків поки що немає. І ми так розуміємо, що для того, аби відбувся сам процес розконсервування, так, переведення в інший статус боєготовності, ну там зараз стратегічна зброя переведена в такий статус, але це поетапна штука, тобто це час. Скажіть, будь ласка, ви зараз бачите такі ризики, таку загрозу чи ні? Ну, ми бачимо, що вони перевели на особливий режим, бойового чергування. Це ще не вища загроза, це ще не вищий стан готовності. Тобто, це точно не те, що він завтра зможе це зробити. І, звичайно, якщо буде підготовка до цього, то її буде видно. Західні розвідки це побачать. Є велика вірогідність, що, скажімо так, серед військових службовців Російської Федерації багато людей, які розуміють катастрофічність такого шагу, тому вони будуть давати інформацію для західних розвідок, як, власно кажучи, вони давали завжди. Деякі з них, вони будуть інформацію цю передавати, тому, в принципі, стане відомо про це. Питання, чи можливо це гіпотетично, чи ні. Ну, звичайно, що ну, тут є декілька речей, треба розуміти. Ну, тобто, перше, що ми завжди говорили про те, що Путін мав діяти раціонально, є велика кількість сперечень цього питання зараз, особливо після його цих поразок всіх, які в нього є. Ну і на землі, і в морі, звичайно, і в повітрі, там сотні літаків, гелікоптерів, як звітує наше Міністерство оборони, і це ж, ну, є документальні підтвердження і так далі. Тому, в принципі, вся історія, яка от його, з його так званою операцією, вона йде, ну, взагалі не по плану, і, звичайно, що може він піти на якісь такі, ну, подальші кроки. Питання в тому, що застосування ядерної зброї, звичайно, має, так мовити, позитив, для нього має перевісити негатив. А негативу тут, ну, просто величезна кількість, тобто це, звичайно, що є в дуже висока вірогідність задіяння сил та засобів НАТО в цьому випадку, і якщо він не може і близько навіть перемогти Україну, то, звичайно, про НАТО говорити взагалі немає сенсу, ну, тобто там спроможності не порівняні. І тому, в принципі, для нього, скоріше, невигідно застосовувати. Але, ну, крім того, є таке поняття, як бомбування задля зламу, так би мовити, волі до перемоги. Це от, ну, по-англійськи називається «bombing to occur». Так, ну, то є ближні побування, не завжди, в ядерні, це будь-які, от, і хімічна зброя, те, що він застосовував в Сирії, і просто бомбування, і так далі. І це було десятками років, тобто люди це постійно, ну, тобто країни це постійно запроваджували, але це не працює в деяких випадках, тобто в багатьох випадках це навпаки створює, ну, протилежний результат, і в нашому випадку так само. Це відома тема, історики, аналітики, він пишуть про це книги, про те, що от, чи дійсно має сенс робити такі бомбування великі. Білград бомбували, як ви знаєте. Там. Ну, тобто це відома історія. І у випадку з Україною це має протилежний результат. Тобто українці стають злішими, українці стають ще більш налаштовані на перемогу, хоча і так ми були вже налаштовані, ну, дуже серйозно, максимально. Але тим не менш, тобто з українцями ця тактика не працює. Питання в тому, що вона не спрацює навіть у випадку застосування ядерної зброї по одній простій причині, тому що Україна розуміє, що у нас ніякого майбутнього з Росії немає. Тобто у нас нема плану Б, тобто у нас нема компромісу. Вона має піти з нашої території, тому що якщо вона там залишається, це ми бачимо, що це. І тому для нас є такий один план. От. І тому, в принципі, для нього негатив набагато більше, ніж позитив. Тобто, якщо він ще буде продовжувати раціонально мислити, то він цього не зробить. Але що він може зробити?
Це може погрожувати цим постійно, тому що дійсно багато західних політиків, вони бояться цього. І ми постійно з ними спілкуємося, з різними там і політиками, і з цивільними службовцями. Військові, до речі, менше, а от особливо цивільні, які там приймають рішення, це для них проблема. Вони, багато з них дійсно думають, що це потенційно можливо. Так. Він знає про це, звичайно, і вони використовуються дуже активно, розкручують це там серед аналітичних центрів підконтрольних, через журналістів, там ще якось. Тобто постійно ця тема мусирується для того, щоб, так би мовити, всіх тримати. Але от, власно кажучи, нещодавно, я ще додам, був дуже цікавий виступ колишнього міністра оборони США Роберта Гейтса. Там його так само питали про це питання, ну, задавали це питання. От, і він говорив про те, що вже нема сенсу Путіну це робити, тому що Україна вже показала, що вона не боїться його за будь-яким сценарієм. Пане Андрію, ну давайте тепер в деталі. Ми говоримо про ймовірність цього удару все ж таки. І в контексті цих розмов дуже багато звучить термін «тактична ядерна зброя». От, чи не могли б ви розказати, що це таке, що в них є, які там носії і які наші можливості щодо їх збуття? Тактична ядерна зброя – це зброя, яка застосовується на невеликій відстані відносно. І в них є більше тисячі, здається, там з джерелами більше 1500 боєголовок. Вони можуть використовувати ті самі носії, як ті самі крилаті ракети, які ми всі знаємо. Тобто ракети, гіперзвукові ракети, якщо в них вони ще є, то тут ніхто не знає точно, але скільки в них є, але тим не менш. Тобто вони можуть споряджатися ядерною боєголовкою і використовуватися як носій. Але ж вони невеликі за розміром. Там наскільки там, ну скажімо так, потужний заряд? Бо ми, коли уявляємо, що ядерна зброя, то це Хіросіма, Нагасакі, там да, отакі картинки бачать. В них є спроможності для того, щоб знищити будь-яку ціль на території України. А в них є, тобто, ну, не треба применшувати технічну загрозу. Тобто, коли ми говоримо про те, що скоріше за все цього не буде, а я розділяю цю думку. Якщо ви вже, ну, так би мовити, помітили, то це не означає, що технічно в них немає можливості. В них є. Вони можуть їх випустити не одну і так далі. Але головне, це, звичайно, буде той факт, що, ну, вони в будь-якому випадку мають велику радіус дії, велику, так би мовити, ступінь. Тут є ще такий нюанс. І це ураження, так, вибачте. А тут є ще один нюанс, що на території, яка підлягає ураженню, вона не придатна для пересування, в тому числі там, ну, будь-якими особовим складом, в тому числі самої Російської Федерації. Тобто ядерна зброя, вона має виключно сенс залякування. Тобто вона не має сенс розчищення, так би мовити. Ну, наприклад, от якщо там в деяких випадках проводяться артилерійські удари для того, щоб зруйнувати інфраструктуру чи там військові об'єкти противника, після цього, значить, відповідно йде наступ. Ну, так, наприклад, як планують зараз росіяни на Донбасі, тобто вони будуть використовувати артилерію, ракетні системи залпового вогню для того, щоб розчистити, так би мовити, як вони вважають, собі дорогу, і далі, власно кажучи, там бронетехнікою йти на наступ. Ну, але наші там тримають оборону, там же ж відомо, що в нас сильний укріпрайон. Це те, що вони хочуть. Так, в такій ситуації, те, що вони хочуть. Гіпотетично, не дай Боже, звісно, але це може бути ціллю для тактичної ядерної зброї, чи сенсу немає? Ні, не буде, тому що їх ціллю є виходи на адмінкордони Донецької, Луганської областей. Вони фізично не зможуть вийти там, де була нещодавно ядерна зброя. Тому, звичайно, що це, ну, це, тобто, це не той випадок. Тому фактично ядерна зброя, ці випадки застосування, вони були виключно для залякування. Спасибі величезне. Да. Я хотів би якраз поточнити з приводу того, про що запитав Віталій в кінці свого запитання. Він сказав про методи протидії. Чи володіємо ми такими методами протидії? Це по-перше. А по-друге, якою в такому разі буде відповідь? Давайте уявимо, що це відбулося. Наприклад, боронь Боже, звичайно, але виключати не можна нічого. От це відбулося. В такому разі, якою буде відповідь тих садів
народів тих самих штатів і їхніх союзників, наприклад, тому що на застосування хімічної чи біологічної зброї в Пентагоні склали про те, що відповідь буде. Там були, можливо, якісь випадки в Маріуполі, які зараз поки що там в Пентагоні не підтверджують. Сумська область, наприклад, вчора там знайшли ампули з тим самим заріном, який був використаний. Ну там раніше ми знаємо приклади в Сирії. Зрештою, наприклад, застосована тактична ядерна зброя. У союзників штатів в Європі є вона також. Це Німеччина, це та сама Італія, це Туреччина. Чи варто розраховувати на те, що з цієї території також буде дзеркальні удари, наприклад? Важко сказати. Скоріше за все, ні. Тому що весь світ він налаштований, скажімо так, на те, щоб ядерної війни запобігти в будь-якому випадку. Але відкривши цей, так мовити, скриньку Пандори, Росія вже не зможе її ніколи закрити. Тобто для них це вже не можна буде відмотати. Так як, от, наприклад, з військовими злочинами, воєнними злочинами і злочинами проти людства і так далі. Тобто їх зробивши, їх не можна вже не, ну, тобто, там, піти на якісь компроміси, домовитись і так далі. Тобто Путін вже військовий злочинець, якби, щоб, ну, якби там не пішли далі події. Так само з ядерною зброєю. Тобто якщо він її використає, ну, це буде величезна помилка для нього, і він не зможе вже зробити нічого для того, щоб так повернутися в цей стан до того. І весь світ, в тому числі Китай, в тому числі Сполучені Штати, в тому числі, звичайно, Європа, будь-яка країна інша, ну, я там не кажу про якісь там країни, типу, ну, Північної Кореї там і так далі, це окрема історія. Але от всі лідери світу, вони категорично проти того, щоб розв'язувати ядерні конфлікти. Жодній країні не вигідно така історія. Тому що ця історія, вона, це потенційна нова гонка озброєнь, це потенційно в трильйони витрачених коштів на, в принципі, достатньо, ну, достатньо такий тупіковий шлях розвитку для людства. І, в принципі, людство вже вирішило, що це не є в інтересах. Людство запропонувало шлях оцього стримання ядерного, так званого. І людство пішло по шляху скорочення, по виведення, фактично, по заборону ядерної зброї і так далі. Тобто, ми це вже пройшли в 80-90 роки минулого століття. Знаєте, пригадується жарт... Повертатися в той час. Та жарт Ейнштейна одразу пригадується. Пам'ятаєте, що Четверта світова війна буде вести вже палицями там і камінням, та якщо відбудеться ядерна. Ну, вона, на жаль, не буде вестися палицями і камінням, вона буде вестися високоточною зброєю, але це четверта світова, четверта, пане Андрію, четверта. Мається на увазі, що після застосування ядерної зброї все, що залишиться, це палиці і каміння. Так. Ну, тобто, нема сенсу. І людство не хоче туди повертатися, людство не хоче туди йти. Тобто, жодного лідера немає, який хотів би. Тому вони будуть робити все, щоб Путін цього ніколи не зробив. Якщо вони побачать, що реальність є, вони будуть погрожувати йому не просто санкціями, вони будуть погрожувати долученням до конфлікту, вони будуть погрожувати застосуванням власної зброї, там, будь-якої, там, в тому числі, всіх заходів для того, щоб зупинити Росію. Це будуть санкції, які фактично, там, ну, про санкції заговорити тут нема чого, але от основне, це велика вірогідність застосування саме сил та засобів НАТО в конфлікті, в будь-якому, який би там Путін не вів, як, в якій би стадії ця війна не відбувалася на той час. І, звичайно, що, ну, для нього це категорично невигідний розклад. Багато військовослужбовців є таке розуміння, що Росії розуміють, що для них бути причетними до цього злочину буде, ну, це вже буде, скажімо так, знову ж таки, край, через який вони не зможуть відійти. І тому, фактично, крім Путіна особисто, ніхто навіть не може бути зацікавлений не в такому розкладі. Пане Андрію, а до чого, ну, ця, тобто, риторика про ядерну зброю? Ну, наприклад, вони деяких корисних ідіотів залучають до цього. Та? От Кива сьогодні написав, що потрібно вдарити, аби зламати опір України, аби показати Заходу, що не треба зброю постачати і так далі. Сам Путін, от ми аналізуємо адекватний, неадекватний, раціональний, нераціональний. От він свого часу казав такі фрази: навіщо нам світ, де немає Росії, коментуючи тему застосування зброї ядерної, або там те, що ми помремо як, значить, мученики, а ви просто здохнете. Ну, от в такому дусі. От, це інша тема. Да, це тема залякування, він її буде використовувати, тому що вона працює. Світ реально задає питання.
чи застосує, чи ні, це стримує багатьох, тобто це стримує багатьох політиків особливо, які починають дебати на цю тему. Тобто, в принципі, він використовує цей ядерний кийок такий свій дуже активно зараз, але, ну, як ми бачимо, це все слова, і це оцю цю тему він буде застосовувати. Головний аргумент тут, з нашої сторони, це аргумент такий, що а чи зменшить ризик застосування якісь поступки Путіну? Ні, не зменшить. Тобто, навпаки, збільшить. Тому що як тільки хтось іде на поступки Путіну, це посилює його таку поведінку. Він бачить, що це працює і робить це активніше. Угу. Тому єдиний метод боротьби з цими словами – це продовжувати робити свою справу, постачати нам озброєння, допомагати Україні, те, що, власне кажучи, вони роблять, збільшувати це постачання і ігнорувати його, тому що тільки це може довести йому, що його погрози не мають жодного сенсу. Якщо він бачить, що погрози не мають сенсу, він не йде на інші якісь історії.